Вітаю! Ви дивитесь ексклюзивне інтерв'ю у студії Суспільного Миколаїв. Я Федір Бондар і наша гостя Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Вітаю! Добрий день! Пані Наталія, основна тема нашої сьогоднішньої розмови – це ініціативи української делегації на переговорах із російською стороною з приводу мирного врегулювання і подальших гарантій безпеки. Пропоную вам визначити основні позиції, в чому полягають ці ініціативи, що ви вважаєте головним. Так, справді це одна із топових новин, яка вже два дні поспіль не сходить із світових ЗМІ, в Україні обговорюється, та й в Росії також ця тема активно обговорюється. Перед тим, як ми будемо уже детально там обговорювати ці питання, я хочу зазначити для наших глядачів, щоб вони зрозуміли, що ось ці перемовини в Стамбулі, ну і взагалі перемовини між двома делегаціями і перемовини із країною-агресором, відношення взагалі міжнародної спільноти, щоб наше українське суспільство розуміло, що на сьогодні не можна виокремувати якогось, робити окремих напрямів боротьби, там ідеологічного, пропагандистського, інформаційного, військового, чи політичного, чи дипломатичного. Ми маємо розглядати ці перемовини в єдиному контексті боротьби за нашу незалежність, за відстоювання нашої території. Зразу ще хочу зазначити, що зради ніякої не відбулося, і я впевнена, що зради і не буде. Це другий момент. І третій момент, я хочу зазначити, що успіх дипломатичного фронту напряму залежить від успіху наших Збройних сил України, які користуються сьогодні найвеличезнішою повагою нашою, шаною, всіякою допомогою. Тому, коли ми говоримо про зустріч делегацій в Стамбулі, ми говоримо, перш за все, про обмін думками, обмін концепціями, обмін пропозиціями. Тому що, якщо говорити про мету війни з боку країни-агресора, то це денацифікація, демілітаризація України, повне знищення і загарбання всієї території, зміна курсу держави. Демілітаризація і денацифікація – це оголошення. Оголошення, а те, що ви кажете далі, це, мабуть, це вже приховані, так, це справжні мотиви. Тому говорити про якісь моменти участі в переговорах, що це некоректно, як можна з агресором, ми маємо на сьогодні вийти на якийсь проміжковий етап. Далі, що хочу зазначити перед тим, як уже будемо там обговорювати ці питання. Хочу зазначити, що ми маємо сьогодні зрозуміти, яка б не була велика міць нашої армії, української нації, на сьогодні є далекоглядною перспективою наступ на територію країни-агресора, завоювання ключових місць там і так далі. Тому до перемоги, як кажуть фахівці, і я підтримую цю думку, ми маємо йти покроково таким пунктиром, зафіксувавши те, що сьогодні відбувається, зафіксувавши ті позиції, які є. Отже, якщо ми говоримо про Стамбул, то ми маємо сказати, що позиція української делегації, ну і взагалі позиція уряду, позиція ось нашого політичної еліти говорить про те, що на сьогодні потрібно вирівняти лінію фронту, на сьогодні потрібно припинити кровопролиття і на сьогодні потрібно припинити ту бійню, яка відбувається на фронті. Це можна зупинити поки що на сьогодні мирними угодами. Ми не говоримо про сьогодні високими словами, про капітуляцію, про прийняття капітуляції. І, не дай Боже, ми не говоримо про капітуляцію української держави і українського народу. Ми сьогодні говоримо про проміжкові результати домовленості і обмін думками. Як було зазначено одним із членів нашої делегації, про те, що якби українське суспільство побачило першочергові такі бажання від російського агресора, то ми були б дуже здивовані. Сьогодні вже цих бажань немає, тому що успіх на фронті є підґрунтям успіху і на дипломатичному фронті. Якщо повертатися до
конкретики, то можна сказати, ну, по-перше, ми маємо розуміти, що всі домовленості будуть вступати в силу тільки після припинення вогню і відведення російських військ з території України. Я розумію, що дата станом на 23 лютого викликає сумніви, викликає занепокоювання і виникає, ну, дуже багато таких негативних асоціацій. Тобто розмежування станом розмежування, 23 лютого. Так. І другий момент, все це має бути імплементовано на референдумі. А момент з референдумом досить цікавий. Референдум не може відбуватися у військовий час. І взагалі зміни до Конституції не можуть бути у військовий час. Тому досить такі цікаві, ну, скажімо так, моменти, які вони не прописані, але вони виникають із змісту пропозицій України. І ну, ще... є ще одна, один запобіжник. Те, що не можуть бути визнані гідними, ну, вірніше, визнаються... нікчемними, так, домовленості, які досягнуті, коли одна з країн перебуває, наприклад, частково під окупацією. Так, тобто так. І на міжнародному рівні. І на міжнародному рівні. Тобто в ніякому разі не може бути там, не йде мова, що на Україну, на українську делегацію чинить тиск. Ще раз хочу повторити. За цей термін з 24 лютого до сьогоднішнього дня 31 березня змінилося досить суттєво диспозиції наших військ, змінилося стан наших держав взагалі на політичній карті, відношення і світу в цілому, і якщо ми говоримо по окремим країнам, там, по окремим регіонам. Правда, на українському боці. Україна не є в цій війні агресором. Україна стала жертвою агресора. Більш того, хочу сказати, що одним із позитивів ось перемовин, да, в Стамбулі є те, що політичний істеблішмент країни-загарбника, політичний клас, еліта та й взагалі пересічні громадяни, я дивилася пабліки, я дивилася ті всі коментарі, для російського громадянина ці перемовини, сам факт перемовин і самі ці пропозиції є фактом зради, тому що росіяни очікують від своїх збройних сил наступу, очікують взяття Києва, очікують повної зміни політичного, соціально-економічного лаштафту України. Це зрозуміло, ці хотілки від політичного класу і від пересічного громадянина Росії не будуть виконані, це 100%, але тут стоїть ще інша розмова, як Росія з цим справиться. Але це не наша справа, хоча це все, що стосується сьогодні протиборства двох країн, все сюди залучається, розумієте? Тобто виокремлювати окремі якісь контексти, я бачу, як деякі коментарі, да, ну, по-перше, я хочу сказати, що дуже багато інсинуацій, дуже багато коментарів навколо, от за ці два дні, навколо домовленості в Стамбулі. Кожен коментує по-своєму, навіть... Давайте все ж таки по суті почнемо. Якщо ми говоримо... Основні позиції, якщо потім ми говоримо решта, про основні позиції, про дві вже ми сказали, про референдум і про відводення, відведення військ на станом на 24.02. Хочу зазначити, всіх цікавить безпекові гарантії. Так, вони прописані, вони досить суперечливі. Україна відмовляється від вступу до НАТО і вступу взагалі до інших безпекових структур. За це отримує гарантії від країн, членів НАТО. Ой, вибачайте, членів ООН, так? Бачите, обмовка, як то кажуть. Тому дуже спірні позиції. Також прописано, що ті країни-гаранти можуть накладати вето на проведення на території України різноманітних військових там зборів і так далі. Я скажу вам чесно, моя позиція така, на сьогодні це дуже спірні позиції, і Україна з цього приводу буде, я впевнена, ще вести перемовини, тому що і українська політична еліта, і суспільство ще не виробило єдиного, скажімо так, відношення до організації цієї безпекової НАТО, але ми бачимо суттєву підтримку українського суспільства збільшилось на 20% і за підтримку вступу до ЄС, і вступ до НАТО. Стосовно всіх цікавих... Уточнення, перепрошую, з приводу країн-гарантів. Наскільки я розумію, їм пропонують
стати грантами. Їм пропонують, так. І чому саме їм? Пропонуються постійним членам Ради безпеки так, ООН так. і ще низці країн, які або вже проявили якусь активну позицію у поточній ситуації, або могли б її проявити. Це ну, і є лідерами сьогодні. Так, Ізраїль в тому числі, так. В тому числі Китай. Зокрема, Китай. Є думка така, що Китай ну, не зацікавлений як абсолютно. Як один з постійних членів да. Китаю, звісно. Так. І при цьому Росія. Ви сказали про те, що це суперечливе положення. Росію воно цілком, можливо, влаштує. Тобто можливість впливати на якісь рішення політичні, військово-політичні рішення України, в тому числі проведення навчань. Так, так, що так. Росія виходить так, що просто може заборонити проведення може. На території України навчань за участі іноземних ну, це військових. Це взагалі унеможливлює нашу рух, тому що в якому плані? Те, що ми сьогодні бачимо... Чому цей пункт залишається? Ну, чому ми це пропонуємо? Ну, тому що це з нашого боку представляється як поступ. Така, розумієте? Тому що на сьогодні поки що зафіксовано це, ну, це ось таким чином зафіксовано. На сьогодні цей стамбульський, ну, скажімо так, угода, вона є така проміжкова, розумієте, між Будапештським меморандумом, між Мінськом-2, щось таке проміжкове на сьогодні. Ще раз нагадую, успіх залежить від успіху на фронті. Тому ми фіксуємо те, що сьогодні до які пропозиції українська сторона ось подала Росії. Тому говорити про те, що це однозначно буде, ми не говоримо, але такі пропозиції є. Так, вони суперечливі. На сьогодні вони є суперечливі, тому що ось ця позиція, яку ми обговорюємо, вона одна із найбільш суперечливих, вона одна із найбільш небезпечних, тому що Україні потрібні гарантії не тільки припинення сьогодні військових дій, а й потрібні гарантії, що в подальшому Росія знову не повторить свою агресивну політику і не підкопить сили, не піде в наступ. Розумієте, в чому питання? Звісно, саме питання в гарантіях. Наскільки ці гарантії дієвіші, наприклад, від тих, які були записані в Будапештському меморандумі? Недієвіші. Недієвіші. В цьому їхня... Ну, така протиріччя, і ну і в цьому протиріччя сьогоднішнього стану речей. Розумієте, в Україні сьогодні мета за допомогою, в тому числі мирного договору, зафіксувати ось сьогоднішні дії, не продовжити військову ескалацію. В Росії інша абсолютна мета, і я впевнена, що ці всі пункти ще будуть, як то кажуть, обговорюватися, тому що коли я дивилася прес-конференцію груп, яка закінчила свою роботу так, в Стамбулі, а потім після цього дивилася звернення президента і взагалі роз'яснення від наших високопосадовців, то є деякі суперечності, тому що президент Зеленський і 30-го, і 29-го, і сьогодні 31 березня виступаючи сказав, що, по-перше, у нас нема довіри до країни, яка сідає з нами за стіл переговорів, а це ключове, це те, що ми маємо розуміти, коли ми обговорюємо ці всі угоди. Тому жодний папірець, який підписується з Російської Федерації, не коштує того папірця, на якому воно підписується. Слова приписують Бісмарку, не знаю, так чи ні, але ось ми маємо те, що маємо на сьогодні. І другий момент, що в будь-якій нормальній державі, демократичній, європейській, Україна на сьогодні позиціонує себе такою. Є дві цінності. Це цінність території і цінність людського життя. Президент Зеленський підтвердив це в недавньому зверненні і сказав, що ми не торгуємо територіями, ми не торгуємо життям і нашим населенням, ми не торгуємо людьми. Він так прямо сказав. Якщо ми говоримо і аналізуємо інтерв'ю президента Зеленського російським ЗМІ, там також це було все сказано. Тому будемо говорити так, іде велика гра, іде велика дипломатична гра, іде, скажімо так, таким розвідка росіянами, що Україна може запропонувати, на які поступки піде. І в той же час через ці положення, да, через цю концепцію ми можемо спостерігати як в відкритих джерелах, так і в закритих джерелах реакція російської спільноти. На сьогодні я бачу, що російська спільнота взагалі не сприймає цю угоду, тому що для них це капітуляція, це те, що ми з вами говорили. Тому, знаєте,
Ми можемо з вами зараз детально розложити всі конверсійні моменти, всі, весь позитив, негатив, але ще раз наголошую, це один із елементів досягнення перемир'я. Це не мир, це тимчасовий такий проміжковий результат, який сьогодні ми маємо. Росія вже не говорить про демілітаризацію, вже не говорить про денацифікацію, хоча я, коли дивилася отак і ці всі положення, то можу сказати, що от саме от найбільш спекулятивним таким є ось позиції по НАТО, розумієте? Тому незрозуміло, нам дозволяється вступати в ЄС, незрозуміло, чого хтось нам має дозволяти чи не дозволяти, так? А нам призупиняється рух до НАТО. Адже успіх, сьогоднішній успіх, один із елементів успіху Збройних сил України є те, що ми проводили успішні навчання, навчання натовських стандартів, у нас багато озброєння там і так далі. Хоча ця тема спекулятивна, розумієте? Чи може бути причиною того, що Україна, ну, начебто так легко відмовляється від вступу до НАТО, той факт, що НАТО як організація не відреагувала на російську агресію? Ну, знову таки, пан Федір, це спекуляція, розумієте? Це спекуляція проросійсько таких налаштованих політиків, які спекулюють на темі НАТО. НАТО на своєму балансі не має жодного озброєння. На балансі озброєння мають країни НАТО, які нам допомагають. Ну, відреагувати НАТО може. Відреагувати може, але ми маємо зрозуміти, що ми воюємо із ядерною державою. Сьогодні вранці була заява, я дивилася, від Польщі, яка говорила про те, що вона почне... Моє запитання було трошки в іншому. Не чому не відреагувало, так, а чи може бути той факт, що Україна начебто цими пропозиціями легко відмовляється від перспективи вступу в НАТО? Чи не може бути це підтвердженням того, а можливо навіть і дипломатичним якимось кроком для того, щоб НАТО задумалося, можливо, замислилося, може якось інакше варто відреагувати? Пан Федір, ніхто ні над чим задумуватися не буде. В першу чергу стоять національні інтереси кожної держави. На превеликий жаль, Україна ігнорувала свої власні національні інтереси. Якщо ми говоримо про часи керівництва нашою державою, проросійського політика Віктора Януковича, то ми маємо сказати, хто очолював на той час у нас Міністерство оборони, як здійснювалися Службу безпеки, взагалі, як були розставлені всі, скажімо так, все керівництво, в тому числі і в Миколаївській області, в тому числі і на Сході, да, там, де відбувалася ескалація, з чого розпочалося. Я вже говорю про Крим, де 90% перейшло Служби безпеки на сторону ворога. Трішки менше таких зрадників було в Збройних силах. Та ж сама Чорнобаївка, виникло питання, чому Чорнобаївку весь час туди російські окупаційні війська йдуть. Та тому що в планах російських окупаційних військ Чорнобаївка позначається як аеродром, який був створений і реформований, він був ще за Радянського Союзу, а реформований за часів Януковича. Вони його збиралися використовувати як резервний для оточення наших військ на Херсонщині ще в 2014 році. Розумієте? Тому, коли ми говоримо про український поступ до НАТО, ми маємо й говорити про те, що Україна за ці роки також досить замало зробила для національної безпеки України. Це і військовий аспект, і гуманітарний, і історичний. Я вже мовчу про різноманітні конференції науковців. Навіть після 2014 року я знаю, що представники наукової спільноти їздили там з педагогіки, з різних там таких от суміжних дисциплін, переймалися передовим досвідом, розумієте? Тому звинувачувати НАТО в тому, що не допомагало нам, і тому, що воно не допомагає, це некоректно з нашої точки зору. Сьогодні є проблема, її потрібно вирішити. Я розумію, да, чим викликано, да, все, що ви сказали, але я не звинувачував НАТО, я уточнював, чому ми відмовляємося від вступу цими пропозиціями. Ще одне технічне питання. В цих ініціативах йдеться про 3 дні на проведення консультацій і спробу відреагувати на можливе якусь чергове порушення національної безпеки України з боку
не вказано, мабуть, з чийого боку, і тим не менше, триденні консультації. Я пам'ятаю, раніше президент, звертаючись до західних політиків, пропонував навіть нову безпекову систему для світу, UN-24, так, здається, називалось, так? Говорячи про те, що протягом однієї доби мають бути вирішені такі питання. Можливо, це такий більш якийсь альтернативний варіант на 3 доби, і тим не менш, консультації, після яких, якщо вони не дадуть результату, має бути військова допомога, можливо, навіть, оцей факт, можливо, навіть закриття неба, невже не можна запропонувати чи поставити обов'язковою мовою закриття неба? Чи достатньо буде цих консультацій і прописаних пропозицій? Ви маєте на увазі в контексті стамбульських пропозицій? Так. Стамбульських пропозицій. Ну, знову таки, це спекулятивні теми, тому що тема закриття неба для нефахівців, це так незрозуміло, що це таке. На сьогодні це неможливо здійснити сьогодні. На території ескалації військових дій, тобто на території України, це сьогодні неможливо. Неможливо з технічних, з політичної точки зору. Якщо ми говоримо про безпекові структури, ми маємо зрозуміти, що сьогоднішня війна, як катастрофа першої половини 21-го століття, да, яка повністю змінила весь безпековий ландшафт, повністю змінила. Ми сьогодні з вами говорили і про ООН, ми сьогодні говорили про ОБСЄ і про НАТО. Ми сьогодні говорили про те, що сьогодні будь-яка країна може стати об'єктом агресії, будь-яка країна. При тому, як і з ядерним статусом, так і без'ядерним. І ми маємо це розуміти. Зрозуміло, якщо країна має ядерний статус, то трішечки обережніше будуть ці всі дії. Але ми бачимо дії абсолютно безглузді, безпринципові Росії, там порушення повітряного простору тієї ж Швеції, бряцкання зброєю там, і так далі. Хочу сказати, що різноманітні сьогодні пропозиції стосовно стосунків Україна-НАТО, НАТО в європейському просторі. Якщо ми говоримо про цю організацію, то ми маємо сказати, що до 2014 року в самих країнах НАТО лунали пропозиції про скорочення озброєння, про скорочення військових програм і наступ і анексія на Крим і на наш Донбас – і створення отаких анклавів в центрі Європи, скажімо так, вивело цю організацію із сплячки, привело в дію, реанімувало дуже багато програм, в тому числі по переозброєнню. І за ці 8 років НАТО і справді зробило такий шалений стрибок в захисту своїх членів. По-перше, потрібно розуміти, що в Україні завжди була така, знаєте, позиція, я вже не говорю про в цілому на міжнародній спільноті, так звана позиція, і на Захід, і на Схід. А якщо говорити стосовно НАТО, то теж у нас оця була така пунктирна діяльність. При одному президенті ми прискорювали, потім ми призупиняли. Для НАТО було це незрозуміло, для європейців це було незрозуміло. Я не хочу казати, що, скажімо так, ми сьогодні зіткнулися з тією катастрофою, і тільки ми в цьому винні. Так, Україна винна, тому що проводила недалекоглядну політику стосовно національної власної безпеки. Але за ці 8 років, тим не менше, у нас виросло покоління офіцерів, командувачів армії, взагалі свідоме українське суспільство, яке сьогодні активно контрактує російську армію і перемагає. І ще раз кажу, всі дипломатичні всі кроки, вони нічого не вартують без успіху на фронті. Останнє запитання. Спрогнозуйте, будь ласка, як відреагує, якщо ви готові спрогнозувати, як відреагує, зрештою, Росія на російське керівництво на ці пропозиції і наскільки може бути змінено набір ось цих якихось положень принципових? Значить, що я хочу сказати? Я зразу можу вам сказати, що позиція Росії, російського керівництва, російського суспільства досить негативна. Ми вже про це з вами говорили. І друге, я впевнена, що Російська Федерація буде включати в концепцію переговорну дуже багато гуманітарних інформаційних питань. Я вже знаю, що
ну, із певних таких джерел, і закритих, і відкритих, що будуть включені питання мови, двомовності, різноманітні гуманітарні аспекти. Чому? Чому з цим пов'язано? Тому що, ну, на перший погляд здається, що можна обміняти на двомовність чи одномовність якісь інші аспекти. Тобто торги будуть продовжуватися, але те, що ми сьогодні, я бачу по російському телебаченню, бачу, як змінився настрій російських пропагандистів, говорить про те, що російське суспільство невдоволене, адже, знову-таки, аналітична там організація чи соціологічна організація Левада зробила опитування, і на там 10% зросло підтримка агресивних дій. Тому російському суспільству буде дуже важко перейти ось із такого агресивного стану в більш спокійний стан і сприйняти даність, що російська армія не може перемогти апріорі, бо вона для цього не має ні сил, ні розуміння, ні мотивації. І в загарбницькій війні це абсолютно неможливо. Ну, далі можна прогнозувати, ну, досить такі, скажімо так, ну, чуттєві будуть кроки в економічному плані, вони вже зроблені. Сьогодні ми бачимо різноманітний економічний спад в Росії. Ми сьогодні бачимо невдоволення середнього класу. Ми сьогодні бачимо невдоволення тієї частини суспільства, чоловіки, яких пішли воювати, а вони залишилися один на один із, скажімо так, Росія була, як ми були не готові частково до цієї війни. Але ми були не готові до неї не на ментальному рівні, а, можливо, ну, на рівні там і озброєння якогось і так далі. Російська еліта, російський народ не готовий ні ментально до цього, ні економічно. Тому це буде величезна трагедія для Російської імперії. Ну, вони самі цього хотіли, вони самі обирали Путіна, вони самі обрали авторитарний шлях, вони самі обрали цей шлях агресора, і вони мають спокутувати це все до кінця. Дякую. І вам дякую. Дякую вам за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.